Волонтери громадської організації «Схід і Захід Єдині» вирушили у 23-ю поїздку на Схід у зону бойових дій. Її присвятили до річниці бою під Крутами. Збирати допомогу для військових допомагали волонтери організації Зборівського району, а саме села Озерна. Звідти повернулася наша знімальна група. Військова форма, тепла білизна, взуття, карімати – традиційні потреби у наших бійців. А ще приладу нічного бачення та для прицілювання і продукти харчування. Усього 28 тонн вантажу. Хлопці сидять на передовій, в холодній землі, в окопах, де їх обдуває вітер. Деякі позиції взагалі не доставляються, такі як шахта Бутовка, Пєски, Водяна, Опитна, де цілодобово йдуть обстріли. Обстріли з проміжками десь півгодини, годину, цілодобово йдуть обстріли. І наше завдання нашої волонтерської групи, як можна більше доставити цим хлопцям в цей район, в район Станиці Луганської, в район Трьохізбінки, це Новодарський район, в район Кримського, це Бахмутська траса, і в район Луганської дуги, тобто напрямок, Дебальцевський напрямок. Близько півтори тонни вареників наліпили бійцям тернопільські господині. Для своєї роботи жінки збираються за адресою Тернопіль, Старий ринок, 1, у підвалі будинку. Тому й називають себе волонтерською службою «Бункер-С». До тернопільських господин долучаються і бучацькі. Жінки із села Костільники наліпили 5,5 тисяч вареників. Допомагають не лише працею, а й молитвою за наших хлопців. Дякую Богу і тим людям, які її не байдужі, туляться, горнуться. І ми готуємо вареники, салатики, хто що нам не дає. Це є бункер «Еснас». І матерям молитви церкви Йосафата, матерям молитви від катедри, всім людям Бучицького району, село Костільники, Переволока, Золотий потік, Борщівський район, село Глибочок. Надія Гриценко у липні минулого року втратила у бойових діях на Сході єдиного сина. Її силі духу можна лише позаздрити. Зараз жінка продовжує активно допомагати армії. Пройшло довгих 5 місяців, поки я зібрала себе до кубки і кажу, завдячуючи хлопцям, що вони мене підтримали, що не треба мені було шукати, десь це все вести, що то є все на місці. Сьогодні, як і щоразу, волонтери вирушають на схід з надією, що ця поїздка стане останньою. Бойові дії там закінчаться, а хлопці живими повернуться додому.